чудових, креативних і активних архітекторів нашого міста, а також представників інших міст, які творили і продовжують творити в нашому чудовому місті. Ви знаєте, неодноразово спілкуючись з представниками виконавчих органів влади інших міст, нашого міста, про ту красоту в архітектурі і в інших об'єктах, які нам історично дісталися. Ми прикладаємо максимум зусиль для того, щоб зберегти нашу таку автентичність і зберегти краплинку історії в нашому місті. Але ми повинні рухатись вперед. І якраз сьогоднішні ці стенди, проекти, які ми бачимо, ряд з яких вже втілені у нашому місті, говорять про те, що у нас є своє власне бачення, своя візія подальшого розвитку міста в сфері архітектури. І хочу побажати нашим архітекторам, щоб рамки ніколи їх не обмежували, ніколи не обмежували їхню творчий політ і творче натхнення, щоб вони не боялися творити максимально креативно, максимально революційно, для того, щоб Чернівці ввійшли не тільки як історична спадщина і історична родзинка України, але були першими у креативності і в інноваціях, в тому числі у сфері архітектури. Дякую всім за свято!